Pop in sometime. It can be fun around here. Hey there. See you around.
Здоров був, брате. Ти щось розказати хотів? Йоре, тач. Next. Take care and stay healthy. I must warn you that entering the bunker with a weapon is strictly prohibited. Attention! Sudi! Допоможіть! Допоможіть, хтось! Страшно ж мені на білому світі жити, нащо я тільки з мамчиного пуза вийду. Добраться би до Прип'яті. Столько всего про неё слышал, а видеть толком и не видел. А ось таке хтось знає?
Вирішили якось учені провести польові випробування нових ліків. Ну і найняли під це діло групу став. Проходить кілька сотки ще підозріли. Алло! Концентрати, концентрати суцільні. А вдома ввечері як було? Зараз буде жах. І баба домашнього не стріляє. Розмовляємо йти з Богом. 10 заповідей це надто багато. Давай парочку приберемо. Ну хоча б оце. Не чини перелюбу. Господь гнівається. Мойсею, ти не на базарі, не торгуйся. А Мойша такий, панові Богу. Що-що, а ти тут не торгуйся? Ідіот. Howdy ho. Hey there. Сейчас будет музыка. See you around. Труні, я бачу ваш хвалений клондайк. Ну, сейчас я вам выдам. Да я ж думав, варто лише випалювач пройти. Тут тобі одразу і клондайк артефактів, і виконувач бажання. Stalkers in for a while. Thank you.
Прорываемся! Не отрываться! Не торопиться! Come on over, bro. I've got all this. Нічого, деякі. Та й вчитися не хочуть. Кіна американського надивилися, чи від жадібності дах зриває. Ти йому про аномалії, він тобі про хабар. Ні про що думати.